Історію Хортиці з давнини і до 70-х років минулого століття на пожовклих папірцях сам видаву читали всією родиною, розповідає жителька наукового містечка острова Хортиця Вероніка Калінбет. Я дізналася про дуже цікаву людину. Ми знаємо про історію Хортиці від Дмитра Яворницького. І тут його друг, лікар Іван Михайлович Бічук, приїздить до нашого краю 1931 року, оскільки в той час на будівництві Дніпрогесу трапився спалах малярії. І він полюбив цю землю і залишився тут до кінця своїх днів. Збирав інформацію про історію Запорізького краю, водив пішохідні екскурсії по острову. І ось в одній із його книжок читаємо і про давню Хортицю, і про її життя у 60-70-х роках ХХ століття. Зберігає цей раритет місцевий житель Володимир Белоконов. Каже, книга сам видаву потрапила до нього разом зі спортивним інвентарем, що у 70-х роках вивезли зі старого бараку на острові. Володимир тоді представляв команду острів'ян із кількох видів спорту. Каже, в історичних дослідженнях Івана Бічука є кілька білих плям. Зокрема, про історію південної частини Хортиці кінця 20-х, початку 30-х років минулого століття, коли на острів приїхали перші будівельники Дніпрогесу. Там в кінці 20-х років було построєно 7 бараків. Коли людей завезли туди, вони спочатку жили в землянках, і ніде було жити. Вони почали своїми руками створювати і ЦМЕШ, і люди ж там же жили, які робили отут на мосту. Насипу тут же насипали тоді, підкріпляли, і вони закладували ЦМЕШ. Там було багато построєно. Там було построєно 3 водоналивних канали, не канали, а басейни, з яких вода текла і самотьоком поливалися сади. Садок було багато дуже. З оголошенням у 1965 році Хортиці заповідником, популяризатори її спадщини, серед яких був і Іван Бічук, сподівалися на розвиток та збереження острова як унікальної історичної та природної пам'ятки, каже Вероніка Калінбет. Цьому автор присвятив главу «Майбутнє». У 60-х роках уявляли, яким буде майбутнє Хортиці. І зараз ми живемо в цьому майбутньому. Кілька моментів – так. Вони мріяли про відновлену дерев'яну січ, співпало. Мріяли про скіфський стан, реконструкцію його курганів, також втілено. А ще мріяли про те, що острів стане улюбленим місцем відпочинку запоріжців. Тоді ще не було бабурки, арочного мосту. Все було тільки в планах. І ось Іван Бічук пише, острів Хортиця стане центром міста. Неопубліковані матеріали Івана Бічука зберігаються також у краєзнавчому відділі Запорізької обласної універсальної наукової бібліотеки. Історія заселення нашого краю, роль запорозького козацтва, нарис прокошового отамана Івана Сірка, дослідження архітектури сучасного Запоріжжя, матеріали про меноніцьку забудову Верхньої Хортиці, туристський водний маршрут навколо острова. Загалом десяток оригінальних машинописних книжок. Є й друковане видання 1973 року. Герої не вмирають. Про тих, чиїми іменами були названі вулиці Запоріжжя. Найвагоміший раритет – автобіографія Бічука, де він розповідає, як доля привела його до Запоріжжя – з польських земель, де наприкінці 19 століття жили його пращури. Він закінчив Київський медичний інститут, навчався у відомих професорів Сторожевської та Яновського. По завершенні за розподілом працював у Марганці, а згодом, на запрошення однокурсника, приїхав на Дніпробуд. Тут йому дуже сподобалося, і він залишився. Екскурсії Запоріжжям почав організовувати ще до початку війни. Під час війни працював хірургом в евакуаційному шпиталі у Махачкалі. Пізніше – лікарем у 9-й міській лікарні Запоріжжя. І продовжував вести екскурсії. Можна сказати, що він у Запорізькому краї був першим екскурсоводом і мені вручив професію. Працювала екскурсоводом у Запоріжжі 33 роки. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.